Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкрите». З вами Анна Гребенчук і наразі говоримо про таке. Що нам кажуть зірки та як зустрічати Новий рік? Поради астрологині. Тож сьогодні в наших гостях ведична астропсихологиня Мирослава Барабаш. Мирослава, вітаємо вас, раді бачити. Вітаю. Ну що ж, розкажіть, будь ласка, от астрологія така, багато людей в неї вірить. І, звісно, зараз питання у всіх майже однакові. Скажіть, який прогноз так війни і наскільки вона буде довго тривати? Що кажуть нам зірки? Так, війна – це дуже така гостра тема для нас усіх. І що хочу вам сказати, цей рік, взагалі, якщо брати астрологію, то в цьому році не повинна була початися ця війна в Україні. Тобто у Путіна, мабуть, щось там десь підгоріло. Тому що це повинно бути було пізніше. Тому цей рік був дуже такий нестабільний в плані, скільки буде ця війна триватиме далі. В цьому році в нас було 2 місяці таких ключових, там, де могли договоритися вище там наші партнери з Путіним, задля того, щоб війна остановилася вже в цьому році. Но не спрацював цей, скажімо так, сценарій, не вийшло в них його вмовити, тому зараз війна піде вже по більш затяжному сценарію, тобто ми будемо у 23-му році ще в війні, і я вам хочу сказати, що велика вероятність того, що це буде і 24-й. Тому нам потрібно всім бути сильнішими, стійкішими. Ми всі дуже молились, щоб спрацював сценарій в цьому році, закінчити її, але так не склалося. Тепер нам треба просто усвідомлювати те, що ми повинні згуртуватися, бути разом, берегти себе, близьких, допомагати один одному, тому що така ситуація, я, наприклад, в своєму дворі, я вже знаю усіх бабушок, усіх дідушок, і ми друг другу допомагаємо. Коли у нас блекаути, вони приходять до мене, готовлять їсти, я їм воду ношу. Ну, тобто, ситуація така, що ми виживемо і вистоїмо тільки за счет того, що ми будемо один одному допомагати. Тому треба бути сильними. Но ми будемо по ітогу в перемозі, і країна наша все одно вона воспряне і востане. Просто, на жаль, це не буде так швидко, як нам би хотілося. Угу. Я вас вірно зрозуміла. Тобто астрологія, так, ваш прогноз астрології говорив про те, що війна, велика війна, саме масштабна, неминуча, і ви її також бачили, але не в 22-му, а надалі. Да. Ну, її бачило багато людей, але не в 22-му. Ну, опять же таки, щось там у пана Путіна десь підгоріло, мабуть, що він вирішив зробити таким чином, хоча це повинно бути було пізніше. Що касається самої нашої країни і чому так все відбувається зараз, справа в тому, що наша країна зараз проходить дуже складний свій період, астрологічний період, який називається Садесаті. Цей період є у всіх, і у людей, і також у государств, усіх. І чим цей період складний? Це період различних таких ситуацій дуже складних, коли насамперед для нашої держави це не обов'язково, звісно, війна, але це завжди складні питання якісь там, долги, там, суперечки і прочее. І знову ж таки, самий пік Садесаті цього для нашої країни – це якраз ось грудень, січень, от грудень 22-го, січень 23-го року. Це якраз самий пік цього нашого Садесаті, коли нам буде найважче. Це я про що хочу сказати. З приводу наших всіх блекаутів і як нам це проходити. Тобто, зараз найважчий період. Потім це питання буде якось вирішуватись. Тобто, пам'ятаєте, як у нас було із паливом? Да? Спочатку зовсім було погано, потім все-таки наладили якось, і які б не були ціни, но паливо в нас є.
От. З електрикою буде така ж тема. Да, вони будуть все одно нападати, оці всі ракети, як там кажуть, вони в них закінчаться. К сожалению, не закінчаться. Ось. Но ми зможемо більше підлаштуватися, щось придумаємо так, щоб світло все-таки було. Тобто такого повального, як деякі кажуть, що ми будемо сидіти неділями і ми всі змерзнемо і всі помремо, такого не буде. А під наші відключення ми, в принципі, вже всі підлаштовуємося. Ось, то есть якось воно буде вирівнюватися, но грудень-січень самі такі ось стрешові напряжні будуть місяця вообще для нашої країни і в тому числі для кожного з нас. Продовжуючи тему блекауту, от зараз є така теза, що треба берегти світло перш за все в душі. Скажіть, тоді до вас питання, чи згодна з цим, грубо кажучи, астрологія, чи вона також так веде нас і вчить берегти світло в душі? І давайте загалом про астрологію трошки глядачам розкажемо, як вона використовується так в житті, зокрема в Україні, для чого вона потрібна, що це таке? Так, да, звісно, я з першого дня війни я людям постійно кажу про світло в душі і про те, що в нас в душі робиться. Ми повинні усвідомлювати, що чим більше ми всередині держимо любов, молимося, тим краще і для нас, і для всієї країни. Колись робили експеримент і завозили 100 людей в міста, там, де були воєнні дії. І навіть воєнні дії, при тому, що заводили людей, які просто молилися, вони вщухали. Тому я завжди людям кажу, як би нам не зробили боляче, що б нам не зробили, відпускайте зі своєї душі злобу, агресію, ненависть. Вона розрушає саму людину. Ми завжди маємо вибір між тим, як ненавидіти і любити. Так краще нашу енергію послати не на ненависть, а на любов. Просто любіть країну, любіть наших воїнів, любіть своїх мужей, сусідів, неважно кого. Ну, чим більше ми даємо ось цю любов всьому світу, тим більше вона до нас приходить. Розумієте як? Тому, якщо ми хочемо, щоб ми самі вижили, і щоб вижили всі наші діти, чоловіки, батьки, особливо ті, які на фронті, треба просто молитися. А Бог, він все бачить. І кожному по кармі, карму ніхто ніколи ніде не відміняв. Понімаєте? І кожна людина получить те, на що вона заслужила, на що вона пішла і що вона зробила в ітозі. Ось. Що стосовно астрології, да, взагалі, чому вона цікава і потрібна? Особливо зараз. Да. Ну, вона актуальна завжди, але зараз да, люди більш цими питаннями інтересуються. Перше, що я ведичний астролог, тобто у нас є різні види астрології, я астролог ведичний. Перше, що дає ведична астрологія, це зрозуміння міста в житті людини. Ось ми усі родились, да? Куди йти, хто ми такі, яке в нас призначення, які в нас задачі. Люди цього не знають, не розуміють. Але коли астролог, професійний астролог розглядає вашу карту, і коли людина до мене садиться за стіл і починає мені щось розказувати, говорю, не треба, я і так знаю, давайте я вам розкажу. І є дуже такі інтересні ситуації, коли в мене особливо цікаво наблюдати за молодь. Коли приходить людина, їй 22 роки, вона барист така вся, знаєте, в татуюванні, в пірсінгі, красне волосся. І через 2 місяці після моєї консультації її беруть стоматологом, обучають за свій рахунок у Києві. Тобто, розумієте, настільки різниця за 2 місяці в житті у людини. Вона прийшла, її об'яснила, ми з нею попрацювали, і тепер її безкоштовно обучали там, і вона пішла далі. Тобто, розумієте, важливо знати, що ти можеш в житті, що ти не можеш, і як зробити, або взяти те, що ти поки не можеш, де потрібно розуміти свої слабкі, сильні сторони.
як це все з цим працювати і як жити таким чином, щоб взяти максимум від того, що нам дала доля сама. Тому я дуже люблю астрологію. До того ж, можна відповісти на любе питання, купляти цю квартиру, ні, там вкладати гроші в бізнес, ні. Тобто такі питання так само ж, як і всі. Власне, хочемо запитати, те, що закриваючи тему блекаутів, яких так Україна боїться, але вистоїть, Скажіть, будь ласка, чи очікувати нам от такого справжнього блекауту так от тижнями, навіть, мабуть, от тиждень? Бо здається, що там доба без світла, так, і це вже блекаут. Але я, наприклад, вважаю, що це ще не блекаут. Тобто не буде цієї зими таких серйозних блекаутів, що тиждень або більше. Дивіться, знову ж таки, да, десь може це бути і тиждень, тому що селище якесь, наприклад, да, невеличке і немає змоги його швидко запитати на електрику. Но взагалі таких ось глобальних тижнями не буде. Тобто, да, днями буде, але так, щоб зовсім стало тижнями, такого ні. Ну, триматися потрібно. Опять же таки, запас продуктів може якісь, ті ж наші повербанки, там всі такі речі, які ми можемо собі допомагати, то треба. У нас теж, коли відключали світло, я вже знаю по своїх друзях, де хто як живе, і ми вже їздимо друг до друга, бо там немає світла 2-3 дня, ось, і ми на телефоні, світло є, все, я до тебе на зарядку. Тобто, от ця ситуація, вона настільки нас об'єднує, да, і ми вже привикли, навіть, там, або мені дзвонять, Мірусечка, є, я говорю, да, давай приїжджай. Ми приїжджаємо, зносимо продукти, сидимо, спілкуємось. Тобто, навіть така ситуація, вона настільки людей об'єднує, що, знаєте, як то кажуть, Путіну таке й не снилося. Він так хотів розбити Україну, а на самом ділі він її в будь-якому випадку об'єднав. І нас також усіх. Так що не переживайте, такого глобального ні. Опять же, можливо, по селищам десь отаке може й бути. А от, з великих міст, то ні. А остальне на нас. Єднаємося. Опять же, з любов'ю, з повагою один до одного допомагаємо, і все буде добре. Власне, у нас на порозі Новий рік, так? І від вас хочеться поради, як же його зустрічати, аби максимально притягувати до себе мир, благополуччя, любов, і які енергії несе наступний рік. Так, всі ми з задоволенням чекаємо нашого нового року, з таким збиттям серця, тому що в нас усіх одне бажання, на всіх одне точно буде, далі у всіх різні. Що я можу вам сказати про наступний рік? Що дуже важливого, то в цю новорічну ніч буде заходити енергія зцілення. Для нашої країни це дуже важливо. Перше, тому що в нас у кожного болить душа із-за цієї всієї ситуації, так? Багато людей просто роз'єднані, хтось виїхав за границю, наприклад, жінка з дітьми, чоловік тут, та, і вони роз'єднані, душа болить за це. Хтось жінка тут, чоловік на фронті, і також душа болить. У когось немає вже близьких за 10 місяців війни, ми теж губимо людей. Тому зцілення буде всіляке. Перше – це духовне. Тобто просіть зцілення, і воно буде приходити. І друге – це фізичне. Тобто, якщо людина боліє, або є хтось у вас, хто заболів, дуже гарні енергії, і іменно на оце зцілення, на зцілення. Далі, стосовно самого Нового року. Ми складаємо усі числа 2023 року. В нас виходить сімка. Сім – це число планети Кету. І це планета дуже така цікава, знову ж таки, з того, з чого я починала, про єдність, про духовність і про мужність. Кету – це сама духовна планета в ведичній астрології. Це самий сильний духовний наставник такий. І, звісно, що вона буде цьому нас вчити і весь рік.
Тобто нам прийдеться стати мудріше, доросліше, навчитися понімати різні серйозні речі. Нам треба буде зрозуміти, що ми вже не можемо так розслаблятися, що ми будемо жити в определеному такому періоді, який уже ми змінити не можемо, але ми повинні стати сильними задля того, щоб його пройти і допомогти тим, хто рядом з нами, оточуючими. Но цей період дає дуже велику наснагу і мудрість, і силу внутрішню також. Коли ми приймаємо ситуацію стійко, тобто не розкисаємо там, не плачемо, не панікуємо, то нам дається дуже багато сили на дальніше, на інші наші важливі речі. Ось. І багато прийде до людей мудрості. Взагалі на всій планеті це буде працювати, не також у нас, не те, що тільки у нас в Україні, але для нас це дуже актуальна тема, тому що ми в состоянні війни, і ми з першого дня, скажімо так, під цією планетою, тому що ми становимося мудріше, сильніше, допомагаємо, можемо змовчати, стерпіти, там, що у нас чогось нема, їсти нема, ну і та й нічого, там, може завтра магазин відкриють, да? Або ще якісь речі. Тобто ми отримуємо силу внутрішню і мудрість, а також від нас теж буде потребувати ситуації мудрості, взаємовиручки, підтримки, об'єднання, допомоги. Ось таким буде цей рік. Дякую вам. У нас трошки лишилося ефірного часу. Чи можна от такий короткий прогноз від астролога для кожного в цьому році, в новому році вже, так? Дивіться, дуже люблю незвичні прогнози давати, тому не буду розповідати просто там риби скорпіон. Я вам зараз розповім через другу техніку, вона вам сподобається, і це буде ваше індивідуальне таке прогнозування. Число цього году – це сімка, 2 плюс 2 плюс 3. Тобто, для того, щоб зрозуміти ваше число, вам потрібно, потрібно буде приплюсувати ваше число і місяць, і потім додати сімку, число цього року. Тобто, наприклад, дата народження 1 лютого у людини. Тобі ж він складає 1 плюс 2 і плюс 7. Ітого виходить десяточка, ми приводимо к єдиному числу, простому, от 1 до 9. Тобто у цієї людини буде цифра 1, це цифра його года. Зрозуміло? Угу. Яке ваше число, Анечка? 19 у мене вийшло. У вас 19 – це єдиничка. Ага. Тобто ми зводимо от 1 до 9. Якщо 23 складаємо, вийшла п'ятірочка. І так все остальне. І я вам зараз розповім трактовки кожної цифри, та яка у вас буде індивідуальна. Якщо можна коротенько. Да. Так, коротенько дуже постараюсь. Число 1. 1 – це дуже гарний рік, це рік енергії, енергії сонця, енергія лідерства. Все, що ви задумали, буде справджуватися, вам буде удача весь рік. Також пам'ятайте тільки про те, щоб ви не сварилися з оточувачами, тому що у вас буде дуже багато внутрішньої енергії і може піти трошки гордині. Тобто, ідіть туди, куди ви хочете, до всіх своїх цілей, ставте, ідіть упевнено, вам буде все в руку. Єдине, що дивіться на тих, хто поряд, щоб їх десь не зачепити. Цифра 2. 2 – це коли рік двоєчка. Це енергія взаємодії, це сім'я, це родинні стосунки, ті, хто хотів вийти заміж, якраз хороший, гарний період, дружити, взаємодіяти, більше бувати, взаємодіяти з водою, тому що вода буде очищати, якісь там процедури для себе, косметологічні, може хто хоче похудати або пластична операція. Тобто, якщо двоєчки, вам треба максимально спілкуватися, об'єднуватися і весь рік буде на партнерстві, взаємопраці. Рік троєчка.
Троєчка – це рік удачі буде, фінансові, якісь вложення, люди появляться гарні, які будуть допомагати. Тема дітей дуже хороша, якщо ви планували заводити дітей, то троєчкам дуже хорошо в такий год їх заводити. Найти чоловіка, якщо жінки одинокі, то в цей год їм то теж повезе. Тобто троєчки, вони теж можуть йти дуже сміливо, і вони получать дуже багато благ в цей рік. Особливо фінансових, мужчин, дітей, отаке. Рік четверочка. Четверка – це така інтересна енергія. З одного боку, вам дуже треба бути осторожними, щоб вас ніхто не обманував, тому що буде багато ілюзій. Наприклад, предложення якесь по вложенню грошей, але воно буде не є гарним. Но з другого боку, є шикарний повод зробити дуже сильний матеріальний ривок вперед. Тобто тут треба бути, знаєте, так, осторожненько. Тобто дивимося на ці предложення, але ми можемо дуже сильно шагати вперед. Просто треба постійно мати тверезу голову. П'ятірочки, якщо год 5, це шикарний год для обучення, для трансформації, для знайомства з новими людьми. І цей год – це год комунікацій. Можна відкривати бізнес, можна дружити, можна робити щось разом. І любі теми для того, щоб улучшити себе, ізучати язики туди ж, там, переїхати куди, теж буде дуже шикарно для п'ятірочок. Год шестерочка. Цей год буде для вас самим комфортним, самим таким стабільним. Якщо є задуми по покупці жилья, авто, ремонта, це самий найкращий год. Якісь там, можливо, великі приобретення, там золота чи ще щось, землі, можливо, це теж в цей рік дуже хорошо. Тобто для шестерочок год пройде саме спокійно. І вони можуть приобретати те, що вони хочуть. Год сімка точно така ж, як і ітогове нашого року цьому. Це рік буде для людей духовного преображення, так як я і казала. Тобто ж, можемо багато чого отримати в плані духовного іменно розвиття, опита, багатства. Ми його потім вкладемо в інші роки. Но також рік потребує дуже такої виснаги, сили ізнутрі і вміння розуміти ситуацію людей і вміння бути сильними і мудрими. Ось. Рік 8 – це такий рік дуже кармічний буде для людей восьмерочок. Що потрібно розуміти тут? Коли кармічний рік, то це дисципліна, це трудолюбие, це самовиховання, це забота про старших людей, це таймінг і це завжди якісь аскези. Якщо ви проведете рік в таких позиціях, то ваш рік пройде добре. Якщо ні, карма буде сильно на вас накатувати і буде багато випадань. Тому треба вести такий образ житті і тоді все буде гарно. І останній у нас рік, рік дев'яточка. Це також дуже цікавий такий рік. Теж буде дуже багато енергії, чимось схоже на єдиничку, але це зовсім друга енергія. Це енергія така, більш необуздана. Тому саме головне завдання буде обуздати той вулкан, який буде весь рік. Можна пойти в тренажерний зал, ще займатися чимось, волонтерити, там, що-небудь. Але якщо ви не будете викидати оцю вашу енергію, дуже киплячу і бурлячу, то вона може по вам бити. Тому ставимо цілі, йдемо, но слідкуємо за вашою енергетикою. Також дуже обережно треба бути за транспортними засобами, з технікою і з вогнем взагалі. Оце так, я дуже коротенько. Дуже коротенько, справді, дуже цікаво. Якщо поглибитися, то можна для себе справді щось корисне знайти. Наш ефірний час закінчився. І дуже дякую вам за інформацію. Було дуже цікаво з вами говорити. Я нагадую, що в наших гостях сьогодні була Мирослава Барабаш, видична астропсихологиня. Говорили про те, що кажуть нам зірки, та як зустрічати наступний новий рік. Бережіть себе і пам'ятайте, знову ж таки, світло в нашій душі.
З вами була Анна Гребенчук, а зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».